Турбота про спорт. В обласній лікарні Мечникова провели чергові обстеження спортсменів Дніпропетровщини. Загалом до кращих фахівців області цього разу їх записалося 15. Вони отримують консультації та лікування у 12 провідних медиків, серед яких травматологи, ортопеди, отоларингологи, кардіологи, офтальмологи, хірурги, невропатологи, пульмонологи, урологи та ендокринологи. Оксана Козина у національній збірній з парабадмінтону. Вона майстер спорту та чемпіонка України. Нині прийшла до мешниківців обстежитися. Професійний спорт, каже, таки дається в знаки. Ми нуждаємося, дійсно. Для мене це дуже круто, тому що мені є дійсно, що пройти, там нога безпокоїть, або ще щось, спина, так як у нас сильно подвіжний від спорту, треба себе беречь. Олексій Кириченко тренує збірну команду України з академічного веслування. У лікарні імені Мешникова планує вирішити свою стару проблему з ногою. 5 років назад у мене була серйозна аварія, у мене тазобедренний сустав повністю іскусственний, тому консультація врача, тому що навіть неділю назад я повинен був ложитися на операцію, міняти його. Зараз вирішив перевірити, актуально це зараз, чи ще можна потерпіти до окончання Олімпійських ігор. Саме на суглоби спортсмени скаржаться найчастіше, говорить заслужена тренерка України Діна Міфтахудінова. Тож їх обстежать кращі професори, ортопеди регіону. Звісно ж, з радістю відкликнули всі спортсмени, тому що спортивна медицина, спорт вищих досягнень завжди потребує більш углублених осмотрів, углублених підходів спеціалістів. Подібні акції у лікарні Мешникова проводять майже щотижня, говорить генеральний директор медзакладу Сергій Реженко. Мы делаем все возможное, чтобы спорт в нашей области развивался. Все спортсмены и паралимпийцы могли получить помощь в больнице Мечникова. И постоянно проводим акции для людей, які приносять славу Дніпропетровщині. Відтак мешниківці обстежуватимуть та лікуватимуть спортсменів Дніпропетровщини постійно. Галина Гусак, Андрій Сергієв. Новини на Д1.